Доброго дня, мене звати Анна Клименко, я керівник функції управління персоналом в компанії U-Control. Сьогодні у цьому завданні наступного етапу відео ми з командою вирішили розказати про ключові інгредієнти успіху у реалізації різних проєктів, які допомагають нам у роботі з нашим колективом для розбудови компанії, для впливу на загальну галузь, яка сьогодні опікується людьми в компаніях. Сьогодні, після пережитого гібридного графіку, який стався з нами досить різко, мені здається, що саме стандарти нашої професії потребують втілення в освітні практики. Ми стикнулися дійсно з психологією людей, з вимогами до людей, які змінилися, і ми мали допомагати адаптуватися командам. Чим би я хотіла поділитися зі свого досвіду, з досвіду колег, щоб це допомогло розбудові професії в нашій державі? Перш за все, це робота з власним страхом. Страх – це оберігаюча функція, яка базова, природня. Але у нашій професії, у бізнесі – це шоу-стопер. Бажано завжди усвідомлювати, чого ми боїмося, але все ж намагатися залишити це за дужками. Це допомагає комбінувати абсолютно різні підходи, які будуть потрібні саме вашому бізнесу. Це звучить наче красиво, так? Але як же ж це застосувати на практиці? На практиці це означає, що потрібно, зваживши всі ризики, давати варіанти вирішення проблем бізнесу, такі, про які, наприклад, ви ще ніде не читали і ніхто цього не робив. І не страшно бути першовідкривачем. Так, я можу сказати, що ми в компанії ризикуємо, даючи стратегічно важливі завдання людям, які можуть навіть не мати попереднього абсолютно релевантного досвіду. Проте вони мають навички, і ми підтримуємо їх. Чому? Зараз всі говорять, що онлайн-навчання співробітників буде рушійною силою, тому що ми відходимо від однієї професії за життя, а кожен із нас буде, можливо, навіть лишаючись в одній професії, за своє життя виконувати абсолютно різні функції, так як зараз з HR-ом. Well-being, wellness, здоров'я стає сферою, якою починаємо ми опікуватись, чого раніше не було в таких обсягах. Якщо ми будемо набирати команду людей лише з релевантним досвідом, з тої самої галузі, зі схожими функціями, як ми можемо бути впевненими, що вони зможуть перевчатися, бачити нові виклики? Друга складова – креативність. Я дуже вдячна власнику компанії U-Control Сергію Мільману. Це вимога, яку він ставить взагалі до усього. І пару років тому мені здавалося, чисто теоретично, спираючись на підручники і мій колишній досвід класичний, що не потрібно, щоб у команді всі були креативними. Має бути співвідношення. Так, 20% креативних людей забезпечують нам 80% успіху. Але сьогодні, слідуючи в певній мірі цій вимозі, наскільки було можливо, я хочу сказати, що адаптивність нашої організації – це взагалі драйвер і натхнення моє. Тому що креативність є однією зі складових адаптивності як людини, так і організації. І відкритість людей до нового досвіду – це як складова креативності, готовність компілювати різне. Так? Ми зараз знаходимося з вами у просторі, який мене особисто надихає. Не обов'язково вчитися лише за підручниками управління персоналом. Можна вчитись у митців, як вони поєднують погляди, сенси, як вони поєднують, здавалося б, несумісні логічно речі, але на чуттєвому рівні, який доступний митцям. Креативність і важливість цієї якості, вони дозволяють організаціям впоратись з тими викликами, які ми навіть не очікуємо. Я думаю, що і в моїй професії, і взагалі в бізнесі мало хто міг собі уявити ті виклики, які сталися з нами у 2021 році. Третьою складовою є аналогії. Це такий висновок, до якого я дійшла на попередньому місці роботи, власник тієї компанії. Він навчив мене
Ми створювали портал внутрішній для величезної кількості людей, 3,5 тисячі співробітників, які є розфокусовані по Україні. І він мені сказав: ти, будь ласка, не дивись ні на які інші комунікативні канали. Ну, якщо хочеш, звісно. Але основне твоє завдання – дивитися на будь-яку онлайн-комунікацію, будь-то автопродажі, оренда нерухомості, що завгодно, там, де в тебе позитивний досвід. І це така порада, якою я сьогодні користуюся і раджу всім. Не треба замикатися лише своєю функцією. Треба дивитися ширше, дивитися, де можна запозичити, де можна адаптувати це. Дуже хороший шлях, і він допомагає нам сьогодні в багатьох завданнях. Ми з командою впливаємо і на студентів, всі керівники напрямів або просто експерти у своїй галузі з нашої компанії проводять лекції студентам. Я також намагаюся завжди побудувати матеріали лекції на найновіших здобутках взагалі у галузі науки, не лише у своїй професії, для того, щоб студент зрозумів, що основне завдання – це навчитися вчитися. У нас 12% закриття позицій, функцій в організації стаються через горизонтальні чи вертикальні переміщення. Вважаю, що це підтвердження слів про те, що ми готові до креативних поєднань, і ми готові вкладатися і надавати можливість реалізувати найсміливіші свої бажання нашим колегам. Є таке поняття в психології розвитку – це зона найближчого розвитку. А ми використовуємо цей принцип як в роботі для можливості колег рухатись вперед, так і взагалі поза межами своєї організації. Так, для створення онлайн-академії U-Control ми запросили людей, які знаються на комплаєнсі, і в нас є 33 уроки, які створені не нашими колегами, для яких це був перший досвід поділитися, навчити інших. З них 11 – це колеги з інших країн. Ми пишаємося тим, що от така якась ідея, що, мабуть, не тільки ми хочемо ділитися своїм досвідом для розбудови, вона наштовхнула нас на можливість дати новий досвід і просто колегам у галузі. Не завжди ми спираємося на раціонально виважені схеми роботи, правила, стратегії. Часто це йде просто від серця. Так як у Григорія Сковороди є філософія серця, сродна праця, ми цим користуємося принципом усюди – від рекрутингу, від переміщень до розвитку, а також навіть з нашими рідними наших колег. Так, проєкт профорієнтаційний «Познайомити дітей співробітників з професіями різними» для нас вилився в такий здобуток, що 2 роки тому був проєкт, а сьогодні дитина нашої колеги працює в нас дизайнером. У нас є стажери, з якими ми працювали в вузах, які на сьогодні за дуже нетривалий час стають відповідальними за провідні функції, за стратегічно важливіші інструменти нашої системи. І така відкритість до цього – це, власне, реалізація ідей, філософії серця. А ще ми не встигли дописати, тому робимо це зараз. Це дуже важлива річ про, власне, галузь роботи компанії U-Control – відкриті дані. Ми почали на власному досвіді застосовувати відкриті дані в своїй роботі, автоматизувати до цього рутинні кадрово-адміністративні питання, що вивільняє час на роботу з людьми, що основне у нашій галузі. Для цього ми проводили багато івентів, і HR-марафон, і статті, і виступи на профільних заходах. І сьогодні можна сказати, що вже майже всі колеги, я думаю, чули про можливість автоматизації та використання відкритих даних для нашої професії. Дякую за можливість запису такого відео, за ідею. Я сподіваюся, що цей час, який ви витратили на перегляд, він надихне вас або близьких на створення своєї мети, на втілення її у ваше життя, на реалізацію крутезних проєктів, якими ми будемо з вами ділитися на професійних заходах. До зустрічі!